Зараз на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вітаємо вас з першим днем літа, з днем захисту дітей, в який росіяни забрали життя двох дітей, принаймні те, що відомо на зараз. Капітан зв'язку на районів Києва, який постраждав після нічної атаки, зараз на зв'язку Наталія Гуменюк, який... З оновленою інформацією колеги, передаю вам слово. Артем Деркачов, наш журналіст, був в одному з районів Києва, який постраждав після нічної атаки. Зараз на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталія, вітаємо вас з першим днем літа, з днем захисту дітей, в який росіяни забрали життя двох дітей, принаймні те, що відомо на зараз. Попри те, що південь України сьогодні не був червоним, не було повітряної тривоги, ми все одно вас запитаємо про ту атаку, яка відбулася на сході і в північних областях, і зокрема на Київ. З чим це було пов'язано? Слава Україні! Дійсно, такий знаковий день щодо захисту дітей. Країна-терористка продемонструвала вчергове своє справжнє обличчя. І нагадаю, що напередодні цього дня в нашій зоні відповідальності на Херсонщині під час обстрілу було поранено 3,5-річну дитину, також яка постраждала від російської агресії, зокрема. І те, що атаки будуть, ми попереджали, ми говорили про те, що ворог використовує всі свої наявні можливості зараз для того, щоб тиснути на населення в глибоких тилових регіонах, там, де неочікувана, максимально неочікувана, за його думками. Тому що на лінії фронту він не має жодного успіху і йому залишається тільки тероризувати мирне населення. Те, що вони роблять і в прифронтових територіях, і намагаються тиснути загалом на всю територію України. Те, що сьогодні атаки відбувалися переважно на півночі України і центральної частини, це, в принципі, пояснюється тим, що ворог активно намагається завдати шкоди так званим центрам прийняття рішення, те, що вони називають основним злом в нашій державі, оскільки за їх пропагандистськими меседжами саме народ України потерпає від режиму, державного режиму. Насправді люди бачать і розуміють, що сили оборони і військово політичне керівництво робить все можливе для захисту і для попередження людей про таку небезпеку. А ворог, в свою чергу, намагається тероризувати з усіх боків. Зокрема, саме тому в Чорному морі тримають корабельне угруповання з ракетоносіями, постійно здійснюють їх маневри для того, щоб створювати ось це штучне напруження і розсереджувати зусилля протиповітряної оборони. Пані Наталія, все частіше ми вживаємо в медійному просторі поняття балістична загроза. Балістична загроза – це коли час дійти до укриття мінімальний, 5 хвилин буквально. Але коли лунає повітряна тривога, ми не розуміємо, балістична загроза чи ні. Слід думати, що ми з цим будемо стикатися все частіше? А скоріш за все, вони будуть застосовувати максимально часто, наскільки зможуть собі дозволити, тому що цей запас у них теж не безрозмірний. Але все ж таки, саме для того, в той момент, коли присипається пильність людей, коли думають, що атака не відбулась, отже все, можна видихнути. Попередню добу проспали більш-менш спокійно. Але якщо така пауза береться ворогом, це, як правило, для реалізації максимально підступного плану. Пані Наталія, дякую. Ви постійно попереджаєте про це в ефірі. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.